Коли ми говоримо про українську гру, ми давно вийшли за межі обговорення просто програмного коду чи розважального продукту. Сьогодні це поняття стоїть в одному ряду з нашою літературою, музикою та кіно. Це спосіб, у який ми заявляємо про себе світові, і спосіб, у який ми рефлексуємо власну історію. Український геймдев ніколи не був додатком до чийогось ринку. Ми пройшли шлях від копіювання західних механік у підвальних офісах 90-х до створення власних жанрів, які сьогодні вивчають розробники у всьому світі. Це історія про те, як країна, яку довгий час приймали лише як постачальника аутсорсу, стала креативним хабом, здатним диктувати моду на атмосферу, складність та, звісно, щирість. Сьогодні ми пройдемо крізь десятиліття від епохи дикого капіталізму та перших успіхів козаків до сьогодення, де ігри розробляються в бомбосховищах, стаючи частиною нашого спротиву. З тебе лайк, підписка, не забувай про наших спонсорів і після рекламної паузи розпочнемо. Хочеш ігри в Steam без донату і зайвої мороки? У телеграм-каналі Cyberways зараз проходить розіграш 10 ігор серед підписників. Так, цілих 10 ігор. І ні, це не один переможець раз на рік. Крім того, там проходять щоденні рандомні розіграші. Кожного дня одна гра знаходить свого нового власника. Просто підписався і вже береш участь. Жодних складних умов немає, жодних танців з бубном. Підписка і активність цього буде абсолютно достатньо. Якщо давно хотів поповнити свою бібліотеку в Steam, саме час зайти. Посилання на телеграм-канал залишу в описі. У 90-х ігри в Україні робилися на чистому ентузіазмі. Не було великих бюджетів, не було профільних університетів, були лише комп'ютерні клуби, піратські диски та величезне бажання довести, що ми можемо не гірше, ніж на Заході. І перша гра була, звісно, «Козаки. Європейські війни». Це була перша справжня бомба. Сергій Григорович та його команда зробили те, чого боялися світові гіганти на кшталт Microsoft чи Blizzard. Вони дали гравцеві масштаб. У той час, як Age of Empires ви керували кількома десятками солдатів, козаки дозволяли виводити на поле бою 8 тисяч юнітів одночасно. Це була не просто стратегія, це була візитівка України. Світ раптом побачив козацьке бароко, характерників та українську історію, звісно, тих давніх століть. Гра стала настільки популярною в Європі, особливо у Франції та Німеччині, що про Україну почали судити саме за цими перемогами на віртуальних полях. Далі, звісно, була гра ще одна дуже класна, це була «Тилу ворога» Best Why. Якщо козаки брали масштабом, то сєвєродонецька студія Best Why взяла деталізацією. Вони створили гру, де кожен об'єкт мав фізику. Ви могли підібрати будь-яку зброю, заправити танк паливом, вибити колесо вантажівці. Це була небачена на той час інтерактивність, яка пізніше лягла в основу цілого піджанру тактичних стратегій. Звісно, були відоси у мене, де я казав, що це не українська гра, але тоді я не розбирався. Почитавши історію, я зрозумів, що це дійсно створена гра українцями, і це досить крута і досить популярна на свій час, була українська гра. Ну і, звісно, Sherlock Holmes, Frogwares. Київська студія Frogwares обрала інший шлях, інтелектуальний. Поки всі ганялися за графічними рушіями, вони методично будували всесвіт найвідомішого детектива. Сьогодні Frogwares – це світовий монополіст на ігри про Холмса, і починалося все саме тоді, ще на початку 2000-х звірив в те, що квести та детективні історії можуть бути прибутковими. І це, звісно, виявилося величезною правдою. Що було саме з 2005 по 2012 рік в українському геймдизайні? Цей період став визначальним. Саме тоді сформувався той самий вайб, за який українські ігри люблять мільйони. Похмурість, висока складність, увага до побутових деталей та неймовірна густота атмосфери. Сталкер Тінь Чорнобиля. Ця гра – це наш культурний код. Розробка, що тривала 7 років, перетворилася на легенду ще до виходу. Коли вона нарешті з'явилася у 2007 році, світ здригнувся. Зона відчудження була не просто локацією, вона була живою. Система A-Live дозволяла монстрам і сталкерам жити власним життям, поки гравець просто пив горілку біля багаття, слухаючи анекдоти чи гру на гітарі. Сталкер навчив західного гравця слову «маслина», показав естетику панельок та покинутих заводів. Це була перша гра, яка довела, український геймдев може створювати цілі субкультури, неважливо в якому місті чи неважливо з яким бюджетом. Після виходу зі складу GSC ключові розробники заснували Metro 2033. Їхнє бачення було іншим. Воно було лінійним, воно було кінематографічним, але не менш атмосферним. Метро показало виживання людства в тунелях під Москвою, але з українською душею в розробці. Це була технологічна вершина. Гра витискала з комп'ютерів того часу все можливе, стаючи бенчмарком на роки. І не всі дійсно могли її тоді потягнути. Вона була досить такою потужною для саме компіків нашого минулого. Анабіоз Сон розуму також досить була прикольна гра в свій час, тому що харківська студія Action Forms створила, мабуть, найбільш недооцінений шедевр взагалі з українських ігор. Цей горор про замерзлий криголам, де головним ворогом був холод. Система обігріву, візуалізація замерзання екрана,
Реймана. Це були революційні на той час механіки. Гра була занадто складною і повільною для масового ринку, але вона, знаєте, назавжди залишилася в пам'яті як приклад унікального українського артхаусу в іграх. Особисто мене такі ігри завжди ціпляли. Особливо так, знаєте, трошки складні, трошки такі хороруваті і, звісно, з реалістичною класною атмосферою, ну і, звісно, з унікальними механіками для такого жанру. Це дійсно було в свій час досить корисно, досить прикольно, і побігати в таке було дуже класно. Жаль, що маркетингова ось ця составляюща, як то кажуть, була досить провальною, тому що про гру, мені здається, навіть на зараз мало хто знає. А ви напишіть в коментарях, знаєте ви про таку гру чи ні? Буде, звісно, цікаво почитати. 2013-2021 роки. У цей час український геймдев почав дорослішати. З'явилися не тільки великі студії, а й незалежні розробники, які почали говорити про Україну напряму, без метафори. Перша гра був Острів. Це був феномен того часу. Гра, яка створює одна людина, Євген 8 у нікнейм, стала найкращою рекламою українського села. Це містобудівна стратегія про Україну минулих століть, де немає сітки. Ви будуєте хати так, як вони лягають на ландшафт. Прокладаєте стежки, які витоптують мешканці. Це неймовірно медитативний досвід, просякнутий любов'ю до рідного краю і дуже сильно ціпляючий. Тому, якщо ви ще не знаєте про таку гру, то обов'язково, звісно, зацініть. Sherlock Holmes Crimes Pushmans. Frogwares остаточно закріпилися як майстри детективу. Ця гра стала піком їхньої майстерності, де кожна справа могла мати кілька фіналів, залежно від вашої логіки. Це був приклад того, як українська студія може стабільно випускати продукти світового рівня протягом десь 20 років. Це просто щось неймовірне. Мобільний сектор Plarium та PlayerX. Ми не можемо ігнорувати цей пласт. Україна стала кузнею кадрів для мобільного геймінгу. Такі гри, як Raid Shadow of Legends, розробляється, до речі, в Харкові, стали світовими фінансовими гігантами. Це дало індустрії тисячі фахівців та величезні кошти, які пізніше почали перетікати в більш творчі проекти. Геймдев під час війни. Стоп, додивись до кінця. Regret – це гра про диктатуру та випробування, де виживає лише сильніший. Боріться з друзями в динамічних випробуваннях до 4 осіб і доведіть, хто справжній лідер. Кожен раунд – це новий шанс або прощання з рою. Хочеш випробувати свої навички і залишити свій слід у Regret? Приєднуйся до закритого плейтесту, ділись ідеями, допомагай вдосконалювати гру і стань частиною історії. І не забудь додати Regret у Steam Wishlist, щоб не пропустити реліз та всі нові оновлення. Тисни приєднатись і вступай у світ випробувань вже сьогодні по посиланню в описі. 24 лютого змінило все. Питання, чиє метро або чиєю мовою розмовляє Stalker, перестали бути дискусійними. Українські розробники прийняли бій на своєму фронті. Stalker 2. Другий Stalker став найочікуванішою грою не тільки через геймплей, а через обставини розробки. Щоденники розробників з бомбосховищ, робота під виття сирен, смерть співробітників на фронті – все це зробило гру символом української стійкості. GSC Game World повністю відмовилися від російського ринку, прибрали російську озвучку, зробили українську мову пріоритетною. Це акт культурної деколонізації. На кінець-то, нарешті. І скільки роликів я присвятив на своєму каналі саме обговоренню і обсасуванню Сталкера, скільки б я не знімав цих роликів, вони будуть продовжуватися, тому що саме Сталкер – це реально та гра, яка б'є саме туди, куди вона мала бити завжди. Ну і, звісно, розробники величезні, взагалі респект, скільки вони задонатили на ЗСУ, просто навіть не обговорюється, тому обов'язково треба підтримувати Сталкер завжди. А якщо ви не в курсі взагалі про Сталкер, можливо, ви тільки зараз починаєте прокидатись, що дивно, що ви тоді забули на цьому каналі, але взагалі, якщо так, то можете перейти на мої ці відоси і, звісно, їх всім подивитися. Hollow Home від Twig Games також досить класна гра. Це була гра про підлітка, який намагався вижити в оточеному Маріуполі. В грі місто називається інакше, але паралелі очевидні. Але це нічого не змінює. Це не бойовик, це ізометрична РПГ про вибір, втрату та людяність під час катастрофи. Це гра-документ, яка допомагає світу зрозуміти наш біль через інтерактивну форму. Також Frogwares зробили неймовірне. Вони провели успішну кампанію на Kickstarter і випустили гру під час повномасштабного вторгнення Sherlock Holmes The Awakened в 2023 році. Це був їхній спосіб сказати: ми працюємо, ми живі і ви нас, не зупините ніяким образом. Гра отримала чудові відгуки та довела, що український геймдев адаптувався до найстрашніших умов. Я дуже сильно хотів записати саме огляд на неї ще тоді в 23-му, але тільки розпочинав, в принципі, кар'єру на українському ютубі, тому обов'язково огляд в цьому році на Sherlock Holmes The Awakened буде. Мені самому дуже сильно цікаво саме це подивитися. Культурний сув, українізація Стіму. За останні 2 роки кількість ігор з українською локалізацією зросла в геометричній прогресії. З'явилися проекти на кшталт Тіні Като, Голодного шляху, стратегії про козаків від малих команд. До речі, про козаки я вже записував ролики, тому можете подивитися. Один відос такий точно був огляд, тому обов'язково подивіться, не пропустіть, я там дуже сильно класно все розложив. Українська мова в іграх стала нормою, а не винятком.
Гравці нарешті почали масово ідентифікувати себе як українську спільноту, а не частину СНД вигаданого регіону. Еволюція українських ігор — це не про період від 2D до рейтрейсінг, як можна там говорити про мобільний геймінг або про якусь іншу країну. Це про перехід від комплексу меншовартості до усвідомлення власної сили. Ми починали як талановиті кодери, що допомагали західним корпораціям. Потім ми стали авторами похмурих світів, які полюбив весь світ. Сьогодні ми творці, що використовують ігри як зброю, як спосіб збереження пам'яті та як інструмент дипломатії. Український геймдев сьогодні — це більше ніж індустрія. Це спільнота незламних людей, які знають, навіть якщо зникає світло, монітори мають продовжувати горіти, бо за кожним рядком коду, за кожним намальованим деревом у зоні чи затишною хаткою в острові стоїть наше право на власну культуру. Яка ваша улюблена українська гра саме цього ролика, якщо можливо є така? Напишіть, яка з них змусила вас пишатися нашою країною і нашими взагалі розробниками найбільше. Можливо, це перший запуск козаків у дитинстві, або перша ніч у сталкері, або той самий момент, коли ви вперше побачили українську мову в налаштуваннях світового хіта. Пишіть у коментарях, підтримуйте українське і грайте в українське. Я також, в принципі, дуже багато ігор на своєму каналі українських рекламую, рекомендую і навіть безкоштовно рекомендую, тому заходіть, грайте, посилання на Реглет в описі, підтримайте наших розробників, це єдине, що ви можете зробити. Ну і дякую вам за перегляд, за увагу, коментарі пишіть, вподобайки ставте і не забудьте підписатися на мій канал. Дякую за перегляд, побачимось в новому відео, а з вами був я, Ваньок. Слава Україні!